Добрий вечір. Ви дивитесь підсумковий випуск новин. Для вас у студії працює ведуча Катерина Шевчук. Далі коротко про головні події цього дня. Жителі села Копистин Хмельницького району вимагають зупинити рух фур. Що обурило людей і чого вимагають від чиновників? У шкільних їдальнях проводять перевірки, хто і для чого це робить. Гібридка вона із диною. Садівник з Хмельницького району вирощує нові сорти баштаних культур, насіння яких йому надсилають корейські селекціонери. Жителі Копистина у Хмельницькому районі вийшли на протестну акцію. Вимагали впорядкувати дорогу, тротуари, встановити знаки біля пішохідного переходу та заборонити великогабаритному транспорту їздити селом із перевищеною швидкістю та вагою вантажу. На акцію вийшли близько 70 жителів за підрахунками інспектора сектору реагування патрульної поліції Хмельницького райвідділення поліції Віталія Гайдамашка. Чи вдалося селянам розв'язати проблеми, розповість Світлана Поробок. Через Копистин Хмельницького району пролягає дорога місцевого значення Хмельницький-Голосків. У межах села це вулиця Соборна, на якій є два пішохідних переходи. Один визначений знаками, на який водії не зважають, кажуть місцеві жительки Оксана і Тетяна. Дитина вийшла з автобуса і отак зупинилася машина. Ви представте, машина гнала. Отут на пішохідному цьому перехрестку забили би мою дитину. І що було б? Там немає знака на нього взагалі, на цей пішохідний перехід не реагує ніхто взагалі. Тетяна розповідає про аварію, в яку на цьому місці втрапив хлопчик кілька років тому. Це було на моїх очах, як його збили, що мамі носила сумку і капчик дитячий відірвався, хто як його збили. Ми скільки просили. Там перехрестя, там зупиняється кожного дня, скільки раз на день шкільний автобус. Мешканка Соборної вулиці Таміла каже, забула, коли вночі спала спокійно, бо коли дорогою їдуть фури, її хата трясеться і в помешканні утворилися тріщини. Зараз вона проїхала помаленьку ця машина, бо побачила вас. Хата ходить ходором. Як от лежиш, чекається, що зараз потолки попадають. Мешканка цієї ж вулиці Алла розповідає, від великогабаритного транспорту, який їздить повз її хату, з 5 ранку до опівночі з паркану облетіла плитка, а будівлі пішли тріщинами. Хата лопає вся по всьому. Чоловік стягував, що знизу, що зверху, стягував, кріпив угольник, забивали, заливали фундамент, укріпляли. Воно не допомагає. Жінка каже, втратила сон, а однієї ночі порахувала, скільки фур курсує дорогою за одну годину. Більше 100 машин – це точно. Ночі просипаєшся від того, що машини настільки ганяють, що це страшне. Із усіма цими проблемами люди вийшли на протестну акцію біля сільської ради, куди запросили сільського голову, представників служби місцевих доріг та агрокомпаній, які працюють в Копистині та поблизу. Вони вимагають впорядкувати тротуари, докласти асфальт до станції Богданівці, зробити на дорозі розмітку та встановити знаки, пішохідний перехід і обмеження швидкості для водіїв. Представники агрофірм відхрещуються, їхній великогабаритний транспорт норм не перевищує. Сільський голова Анатолій Матюхін показує виготовлену проєктно-кошторисну документацію на всі роботи. Каже, служба доріг має відремонтувати ще 5 кілометрів автошляху Хмельницький-Голосків. Буде виготовлена дорога по Копистину, продовження цієї дороги, що йшла до моста, і оці всі знаки будуть виготовлені. Директор обласної служби місцевих доріг Сергій Дуда каже, цю ділянку ремонтуватимуть наступного року. Загальна її протяжність 17 кілометрів, вона частково вже відремонтована, це 2,9 кілометра. Згідно маршрутного принципу, на 2021 рік планується включити в подальшому ремонт цієї дороги, це ще 5 кілометрів. Та обіцяє, пішохідний перехід відмітять знаками, а от знак обмеження швидкості не встановлюватимуть. У межах населеного пункту водії мають їздити швидкістю 50 км за годину. Так само фури. За нормами вони мають важити не більше 24 тонн, і за цим мають стежити Трансбезпека та поліція. Люди вимагають зробити все зараз, кажуть, після виборів ніхто нічого робити не буде. Тож встановили дедлайн до 30 вересня. Коли обіцяного не виконують, перекриватимуть дорогу. Світлана Поробок, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Ще 6 закладів освіти на Хмельниччині частково перейшли на дистанційне навчання через виявлення хворих на коронавірусну інфекцію. Про це під час сьогоднішнього брифінгу сказала заступниця Хмельницької облдержадміністрації Оксана Ситницька. НВО номер 1 школа дитячий садочок в місті Хмельницький. Один клас перейшов на дистанційне навчання, відповідно, на карантині, так, всі діти. І, окрім того, ще 4 заклади в місті Хмельницькому. Це школи, ні, 2 школи і 2 дошкільних заклади. І село Мацьківці, одна школа, також один клас перейшов на дистанційну форму освіти у зв'язку з виявленням
випадками коронавірусної інфекції. За словами Оксани Ситницької, на Хмельниччині спостерігається затримка результатів ПЛР-дослідження. Якщо раніше за добу лабораторний центр робив 800 досліджень, то зараз близько 700-600 досліджень. Чому так сталося, пояснює Оксана Ситницька. На сьогодні ми маємо має місце затримка, так, отримання результатів. Черга є доволі значною в порівнянні з тими термінами очікування, які мали місце до недавнього часу. Все це пов'язано з тим, що на попередніх вихідних, це 19-20 вересня, обласний лабораторний центр переходив на нові тест-системи. Це у зв'язку з цим тестування взагалі не відбувалося, а оскільки біоматеріал на дослідження надходить постійно і сформувалася певна черга. Чиновниця додає, на сьогодні у лабораторному центрі залишок біоматеріалів для дослідження методом ПЛР складає 1700 одиниць. Щодня надходить близько 600-700 нових проб. Окрім того, внесено зміни в наказ щодо тих досліджень, які здійснюються в обов'язковому порядку і відповідно лабораторним центром. Тобто на сьогоднішній момент буде розгрузка в тому числі тих досліджень, які поступають. Зокрема, на сьогоднішній день вже не потребує лабораторного дослідження осіб, які для підтвердження факту одужання. Для цього достатньо висновок сімейного лікаря. Якщо немає ознак захворювання, то за висновком сімейного лікаря достатньо, щоб було прийнято рішення про закриття листка непрацездатності. Нагадаю, 2 вересня МОЗ спростив алгоритм виходу із самоізоляції для людей, які контактували із хворими на коронавірус. Зокрема, контактна особа може залишити самоізоляцію на 14-й день без проведення ПЛР-тесту, якщо немає симптомів. На Хмельниччині станом на цю годину офіційно зареєстровано 185 нових випадків захворювання на COVID-19. Одужало 58 осіб та маємо 2 летальні випадки. Про це Суспільному розповіла директорка Департаменту інформаційної діяльності Інна Михайлова із посиланням на інформацію обласного штабу з ліквідації надзвичайної ситуації. Всього в області від початку пандемії зафіксовано 5427 підтверджених випадків COVID-19. Одужало 2328 осіб та зафіксовано 106 летальних випадків. Ми продовжуємо інформаційний випуск. 18 навчальних закладів обласного центру від початку навчального року перевірили фахівці Держпродспоживслужби на якість харчових продуктів у їдальнях. Про це Суспільному розповіла головна спеціалістка відділу безпечності харчових продуктів у Хмельницькій області Юлія Сеник. Та додає, такі перевірки проводять двічі на рік. На одній із них побувала наша знімальна група. Подробиці далі. Сьогодні зразки готових страв на дослідження до лабораторії Держпродспоживслужби відбирали у Хмельницькій школі номер 30. Перевірка була планова, каже головна спеціалістка відділу безпечності харчових продуктів області Юлія Сеник. Здійснюється відбір проб зразків молочної продукції, а саме на фальсифікацію молочного жиру в харчовому продукті та на мікробіологічні показники. Здійснюється відбір хліба та хлібобулочних виробів в закладах на лабораторні дослідження. Також ми відбираємо рослинну продукцію, тобто овочі. Гуляш номер пломби L623-17-254. Готові страви відбираються на термообробку, тобто це рибна, м'ясна продукція, перевіряється на якість термічної обробки в продукті. І здійснюємо змиви з обладнання та інвентарю у харчоблоках дошкільних та шкільних навчальних закладів. Шеф-кухарка школи номер 30 Олена Хома працює у школі 27 років. Розповідає, що найбільше полюбляють їсти учні. Всіх свої смаки, але діти люблять гуляш. От вчора був гуляш, дуже гарно поїв. Котлета смажена, теж гарно їдять. Запіканкою їдять. Працюємо так, як все, дотримуйся всіх цих правил, всіх цих норм і все. В принципі, робота, все йде, діти, треба, щоб було чисто. Шкільна їдальня за один раз вміщує 170 учнів, але під час адаптивного карантину змінили графік харчування, розповідає директорка Хмельницької спеціалізованої школи першого ступеня номер 30 Інна Мудра.
В нас за один раз харчується 80 діток. Тобто ми розвели харчування у часі. Практично ми харчуємося майже цілий день, тому що охоплюємо сніданки і обіди, які є вже другу половину дня. Тому період харчування в нас протягом усього дня. За браком приміщення ми трошечки розсунули наші столи в обідні, але вони не завжди дотримуються аж дистанції 1,5 метра чи метр. Намагаємося ці норми за рахунок того, щоб менше сидіти дітей, навіть не завжди по 4. По 3 дитини, по 2 дитини за стіл. Головна спеціалістка відділу безпечності харчових продуктів у Хмельницькій області Юлія Сеник каже, висновки експертної групи щодо якості харчових продуктів будуть відомі через 5-7 днів. Згідно щорічного плану державного контролю проводяться один раз в рік шкільних закладів і дошкільних закладів. Також проводиться один або два рази згідно плану відбір проб харчової продукції. Додає, можуть перевірити школи й позапланово. Батьки можуть здійснювати так само такий моніторинг, але батьки будуть це вже здійснювати за свої кошти, тому що тут у нас оплачує за державні кошти, а вже батьки будуть здійснювати оплату за власні кошти. Валерія Ковальчук, Іван Мовчан, новини на Суспільному, Хмельницький. У закладах освіти Хмельницького з харчоблоків у минулому 2019 році було відібрано 42 зразки харчових продуктів для дослідження на показники безпеки. Про це Суспільному телефоном сказала начальниця відділу безпечності харчових продуктів Головного управління Держпродспоживслужби у Хмельницькій області Олександра Титарчук. За результатами досліджень виявлено 7 позитивних випадків, а саме виявлено бактерії групи кишкової палички готових страв. Це характеризує гігієну технологічного процесу. Що було зроблено? Проведено миття та дезінфекцію обладнання, проведено було навчання персоналу харчоблоків. Разом з тим було повторно відібрано зразки та дослідження. 5 сортів баштаних вирощує садовод із Хмельницького району Олександр Машталер. Серед них гібрид кавуна із динею. Каже, клімат у Хмельницькій області для цього сприятливий, а 2020 рік для нього видався урожайним на всю городину, ягоду і фрукти. Більше розповість наша кореспондентка Світлана Поробок. Кавуни садовод Олександр Машталер вирощує в селі Немичинці Хмельницького району. Із 0,15 поля до цього часу зібрав 1,5 тонни смугастих, і кавуни ще продовжують достигати. Найбільші ягоди сягають 10 кілограмів. Господар каже, не задається ціллю вирощувати великі плоди. І це агротехніка без хімії. Якщо задатися ціллю, можна виростити і 12, і 15 кілограм, якщо дати її там мінеральних добрив. Але я принципово не даю мінеральних добрив. Принципово. Баштані Олександр Машталер продає на ринку. Багато дивуються і не вірять багато. За кавуни господар править 20 гривень за кілограм, але покупців, каже, удосталь, бо хмельничани відчули смак кавуна без хімії. А от смак цієї ягоди багатьом незнайомий. Це новинка на українських баштанах – гібрид кавуна з динею. Жовта серцевина, тонка шкірка, солодкий та духмяний на смак. Гібрид, виведений селекціонерами Південної Кореї, садовод випробовує на своєму полі. Та кожного року відсилає селекціонерам анотації, як переживається рослина в нашому кліматі та на наших ґрунтах, чи не хворіє і яка її урожайність. 5 сортів кавунів, які він зараз вирощує, каже, вибрав із 20 випробуваних упродовж 4 років, як і кожен сорт кожної сільгоскультури. В Олександра Машталера в Хмельницькому районі 5 гектарів поля, на яких він вирощує близько 300 найменувань ягід і овочів. Скільки сортів кожної культури він випробував, вже говорить і сам не знає. Зате тепер на його полі тільки найстійкіші та найурожайніші з них. У непомідорний та неперцевий рік, як охрестили садоводи 2020, у цього хазяїна рясні врожаї. Перці цього року господар зібрав близько 2 тонн із 20 сотих поля. Із кожного куща червоного солодкого перцю Візантії, який Олександр Машталер вивів сам 3 роки тому на основі сортів Клаудіо та Вікторія, плоди товкостінні та м'ясисті, солодкі на смак. А цього року господар вивів ще один сорт, який наразі випробовує. Невибагливі до природних умов, не дуже висока урожайність, хоч жара, хоч дощі йдуть, він не впливає. І саме головне, що зав'язуються сюкітки. Авторству Олександра Машталера належить і сорт помідорів, який, каже, напевно, назве Анна. З одного куща таких томатів збирає, каже, до 5 кілограмів помідорів. За один рік можна відібрати з 1000 штук. 100, на другий рік зі 110, і потім з 10 можна вибрати 2-3. Виведені нові сорти господар не патентує. Щоб цей сорт дати на випробування, треба багато платити грошей. Вирощує садовод фрукти та ягоди, також урожайні та випробувані сорти. Світлана Поробок, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Це остання інформація цього випуску. Більше новин знаходьте на нашому офіційному сайті та на сторінці у Фейсбук. Побачимось.